Це жителі села Рівне у Новоукраїнському районі зібралися біля лісопосадки. Пиляти тут дерева розпочали минулого тижня. На цьому відео жительки села Любові Таровик від 27 лютого ви бачите, як спилюють дерева. Такий вигляд має лісопосадка після того, як тут спиляли дерева. За словами місцевого жителя Василя Гавриша, спиляли тут понад 500 акацій. Житель села Василь Гавриш каже, 30 років тому садив цю посадку. Я її організовував посадити, тому що тут було великої шкоди селу завдавало. Тут якась виходить таке, що всі вітри, які є тут у природі, всі якось концентрували з балки і це сюди. Заносило пилом усі, такі стояли бурі, що непроглядні, з чорноземлі сло. А як зливи, вся вода у селі тут, заносило дорогу, заносило городи, змивало на городах. І вирішили це тут організувати, цю посадку, щоб захистити село. Посадку треба зберегти, каже Любов Таровик. Висаджувалося разом із... з нашим колгоспом, який тут знаходиться, і разом із новоукраїнськими меліораторами. Тобто тут розробляли проєкт навіть для того, щоб висаджувати ці дерева. Це ж не просто самосад. Якщо подивитися, вони посаджені під машину, в рядочок. Цю ділянку землі торік обласне управління Державного земельного кадастру передало у власність трьом військовослужбовцям, розповідає сільський голова. Запиту на Рівненську сільську раду в 2020 році щодо погодження надання даним громадянинам у власність земель саме на даному масиві, де ми зараз знаходимося, не надавало. Всі громадяни згідно договору купівлі-продажу продали цю земельну ділянку одній людині. Ну, він це наш колишній місцевий житель. Ми маємо зберегти дану лісосмугу любим шляхом. Це нинішній власник земельної ділянки Олег Лубенець. Показує документи про сільськогосподарське призначення землі під посадкою. Каже, спиляв дерева, бо почав готувати землю під посів. У нас написано в праві власності, що це для ведення особистого селянського господарства. Ну, вести в тих чагарниках ніхто не міг. Ми під'їхали, розпочали роботи, перший день працюємо, там другий день працюємо, на третій день появились активісти, все, з'явилась міліція, провірила приватна власність, мої хлопці роз'їхались. Я родився в цьому селі, я живу тут, моя мама там, я не хочу, я не конфліктна людина, я не хочу там ні з ким ссоритися. У мене була розмова із директором ТОВ «Розсвіт» на території, яку знаходиться, Миколою Гавриловичем, ми домовились розмінятися, я залишу їм цю аточну землю, він мені сказав, надам тобі там зірки, трошки потрібно буде попрацювати, я розумію, що Гаврилович дасть мені, мабуть, саму кращу тільки. Ну все, ну, я вже згоден на всі варіанти. Це місцевий фермер Микола Макодзеба, каже, на обмін згоден. Якщо її зробити акуратно, визвати спеціалістів і може посадити там і сад якось, починає зсередини, там де нема дерев, і зробити отвод води, і зробити, оставити полосу, яка буде спиняти вітер. Начальник Новоукраїнського районного відділу поліції говорить, через вирубку дерев відкрили кримінальне провадження. За фактом звернення представників Рівнянської об'єднаної територіальної громади, дану інформацію було внесено в ЄРДР за статтею 246 Кримінального кодексу України. З володільцем даної земельної ділянки було досягнуто домовленості про припинення всіх незаконних дій, ну, в даному випадку випилювання дерев. 246 стаття – це незаконна порубка лісу. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. За підрахунками поліції, там зібралося близько 30 місцевих мешканців. Порушень громадського порядку виявлено не було. В обласному управлінні Держгеокадастру ситуацію коментувати відмовилися. Працівниця по роботі із засобами масової інформації Ольга Кизименко причину відмови не назвала. Можете надіслати, звичайно, інформаційний запит на Держгеокадастр. Там є, якщо зайдете на сайт, у нас є рубрика. Власник землі Олег Лубенець говорить, переоформлювати документи про обмін ділянками почнуть після 20 березня. Анна Добрань, Володимир Волок, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.